Один священник розповідав про місії чи десь в Африці, чи серед інших примітивних племен. І ось він з співбратами довго навчав тих людей, що таке заповіді, вбивство гріх, красти гріх. Зрештою вони зрозуміли, так, і збирались їх виконувати, але буквально декілька днів по тому це плем'я напало на сусіднє плем'я і, вбивши декількох людей, захопило всю худобу, пограбувало і святкувало свою перемогу. Місіонери були дуже вражені, здається, вся їхня праця полетіла шкереберть. Ну ми ж вам говорили, ми ж вам казали, що це красти гріх, вбивати гріх. Ну не можна так. Каже, а що тут такого? Так, красти гріх, вбивати гріх. Але це якщо вони в нас крадуть і нас вбивають. Але коли ми, це звитяга. Звичайно, можна засміятися з тих аборигенів, але не смішно і боляче стає, коли ти розумієш, що ми мало від них відрізняємось. І йдеться не тільки про прихильників теперішнього президента, які судять все у попередньому, а виправдають своєму. Не тільки і не стільки про них. Йдеться найперше про нас. Знаєте, середньовіччя – це не коли там немає каналізації, темні віки, тощо, все, що ми чули в школі або бачили в фільмах. Ні. У ті епохи розвитку людства вони не в одязі, не в гаджеті. Вони в тих принципах, які ми керуємось. І ось якщо ми, які ті дикі племена, живемо в подібний спосіб, коли це робить хтось інший, це погано. Але коли робимо ми це, ми робимо ми або наші друзі, це добре, це звитяга, це правильно, зрештою, так і має бути. Коли ми завжди оправдаємо себе і своїх, але засудимо за значно менше інших, чим ми відрізняємося від тих дикунів? І ось, власне, і в цьому полягає, це навіть не середньовіччя, це оця первісна доба. Бо, власне, і це визначає наш розвиток. І це визначає майбутнє держави. Це ті принципи, які ми живемо. І навіть не самі принципи. А все залежить від того, чи ми вимагаємо найперше від себе те, що так вимагаємо від інших. І ніяких змін, ніякої переміни не буде, поки ми будемо глядачами, спостерігачами, суддями інших. Але занедбуємо власну совість. Все буде далі на тому самому рівні, розвиток, занепад, який замкнуте коло і щораз то стає гірше, поки ми не навчимося самі жити в правді, перед тим, як від когось вимагати правди, поки ми не навчимося поступати справедливо, замість того, щоб від інших цього вимагати. Треба навчитись жити в правді. І саме це означає бути сучасною людиною. Саме це означає не бути якимось примітивним членом племені.